Україні триває реформування медицини. Реформування первинної ланки в Умані вдалося провести без проблем. Заключено декларації з мешканцями, проводиться робота з Національною службою охорони здоров'я, повністю комп'ютеризована первинна ланка. Паралельно відбувається комп'ютеризація вторинної ланки. За останні два роки у місті було закуплено медичного обладнання на суму майже 8 мільйонів гривень. Так як одним із пріоритетних напрямів діяльності міської влади є доступна та якісна медицина, тому покращення матеріально-технічного стану закладів охорони здоров'я залишається одним із основних завдань. Проте, на жаль, під медичну реформу держава не виділила необхідну суму коштів. І на сьогодні уманські медичні працівники вторинної ланки залишилися без заробітної плати. Це проблемне питання порушив під час навчання депутатів депутат Уманської міської ради Юрій Пальчак. На сьогоднішній день ми вже вам виділили на охорону здоров'я 51 мільйон. Із них 23 мільйони – ті, що ми мали вам виділити, це на енергоносії. Решта – це зарплата і всі потужні харчі, медикаменти. І ви знаєте, що там ми виділяли при бюджеті. Потім, при формуванні бюджетів, потім уже зараз ми ось виділили 9800 зарплати. І немає такої можливості зараз до півроку взагалі дописувати доходи, бо живих грошей все рівно не буде, щоб виплатити вам зарплату. Знову звертаємося, пишемо, дзвонимо, але поки що реакції ніякої немає. Другого числа прийде позика і її виплатять людям, але не тільки закриється аванс ось цього місяця. А які 50 мільйонів розподілених видатків? На 50 мільйонів нерозподілених видатків виділили 1 700 000 на Умань. Всього. Але ми добиваємося тих 1 700 000, щоб вони якнайшвидше нам, до речі, їх вже розділили на 12 місяців. Ну вже із січня. То ми б вже могли зараз використати десь 1 800 000, якщо посчитати. Це також була якась підтримка. Але немає постанови Кабінету міністрів, які Черкаси посилають розподіл оцих по регіону всі. Треба постанова Кабміну, яка затвердила розподіл. Її немає. І всі оці допомоги, вони відписуються, будуть після третього кварталу. Але нас це не влаштовує. Це дуже довго чекати результату третього кварталу, щоб вони в листопаді або в грудні дали вам додаткові кошти. Якщо взяти до уваги, що прем'єр-міністр подав відставку, що у нас почався виборча кампанія до Верховної Ради, м'яко кажучи, не зовсім стабільна ситуація в країні, то хто буде займатися фінансуванням нашої тринки, не тільки нашої, а взагалі по Україні і медичній галузі? У мене велике питання. Думаю, що хтось дійсно візьме на себе відповідальність, зрозуміє, що це долі людей. І ці всі питання будуть профінансовані. У всякому випадку ми на це надіємося. Що стосовно нашого бюджету, що стосовно міської ради, ми всі на себе взяти зобов'язання, ви ж самі в цьому свідки, дякуючи вам, ми всі виконуємо. Що стосовно держави, ми будемо тільки надіятися. Ми пишемо листи і надіємося на те, що вони дійсно виконують взяти на себе зобов'язання. От така ситуація.